Одразу кілька торнадо налетіли на американський штат Оклагома. Шквал із градом порвав лінії електропередачі та позносив дахи. На півночі Китаю є жертви рясних злив, там випала тримісячна норма. А на Канарському острові вулкан вивергається новими потоками, палячи лавою, вибухонебезпечні заводи. Огляд стихій далі. На півночі Китаю долають наслідки масштабних повеней. За тиждень там випала тримісячна норма дощу. 15 людей загинули. Майже 2 мільйони жителів затоплених міст і селищ евакуйовані. 19 тисяч будинків зруйновані. А це залиті водою фермерські угіддя. На майже 200 тисячах гектарів посіви знищено повністю. Чимало доріг або затоплені, або геть розмиті. Щоб відновити сполучення, надзвичайники за допомогою спецтехніки роблять тимчасові наслідки. Там, де воду і мул відкачали, вже дезінфікують вулиці, щоб запобігти спалаху інфекційних хвороб. Загальна сума збитків від потопу, за оцінками влади, становить майже 800 мільйонів доларів. А це сигнал тривоги в американському штаті Оклагома. Він попереджає про наближення торнадо. Регіоном пронеслися одразу кілька вихрів із дощем. Стихія потрощила шибки та частково позривала дахи на будинках. Зачепило приміщення школи та кілька автозаправних станцій. Через пошкодження лінії електропередачі без світла залишилися 5 тисяч домогосподарств. А на Канарському острові Ла-Пальма нова загроза через виверження вулкана Кумбре-В'єха. Лава, що вже вкрила 600 гектарів, полилася ще кількома потоками. Ось тут видно, як вони зносять величезні камені з верхівки кратера додолу. Сьогодні в Україні зафіксували 64 сейсмічні поштовхи. Магнітуда найпотужнішого з них – 4. А лава повернула у бік міста Ла-Лагуна. Звідти вже евакуювали 700 жителів. В аеропорту Ла-Пальми скасували частину рейсів. Тут, де ми живемо, не так страшно, але ті, хто мешкає ближче до вулкану, як от моя донька, вони дуже налякані, вони бачать це все щодня, чують ці страшні звуки, це жахливо, вони просто божеволюють. А це вже Філіппіни, і ось так просто на собі рятувальникам доводиться витягати постраждалих із підтоплених районів. На північ острова Лусон налетів потужний тропічний шторм Компас. Через суви ґрунту та повені 11 людей загинули, ще 7 досі не можуть знайти. Водою затопило будинки, їхнім мешканцям довелося рятуватися на дахах. Тайфун, який вже наробив лиха, тепер рухається в бік китайського острова Хайнань. І там уже наказали рибалкам повернутися з моря. Потужний тайфун, що забрав життя щонайменше 13 людей на Філіппінах, уже накрив Гонконг і рухається далі, на південь Китаю. Очікують на потужний буревій і в Мексиці. Тим часом у Сполучених Штатах знову горить. Біля Лос-Анджелеса через масштабну пожежу оголосили надзвичайну ситуацію. Юлія Дрозд усе покаже. Ось так потужно вода заливала вулиці Гонконга. На мегаполіс налетів тайфун Компасу. Попри те, що його епіцентр був за сотні кілометрів, у місті за 2 дні випало аж 460 міліметрів дощу. А вітер зі швидкістю до 120 кілометрів за годину повалив півсотні дерев. Унаслідок негоди травмовані 16 людей. Один із постраждалих помер. Через шторм у Гонконзі призупинили роботу громадського транспорту, заняття у школах і навіть торги на фондовій біржі, де обертаються трильйони доларів. Суне тайфун і на південь Китаю, а саме на курортний Хайнань, де лише кілька днів тому пройшовся інший буревій. Компасу стане 18-м ураганом на материковій частині Китаю за рік. Уже зараз тут посилився вітер і починає дощити. Три порти призупинили роботу, зокрема скасовані паромні рейси. Містянам радять не виходити на двір, поки не мине пік негоди. Захід Мексики також в очікуванні буревію. На регіони з Тихого океану суне ураган Памела. За прогнозами синоптиків, наблизившись до суші, шторм посилиться. Швидкість вітру сягне 110 кілометрів за годину. Попереджають про можливі затоплення та руйнування. Магазини та ринки ми просимо закрити. Це звичайні заходи безпеки при загрозі урагану. Імовірно, заборона триватиме 48 годин. Від Мексики Памела, ослабнувши, рухатиметься на північний схід до американського штату Техас. Тим часом на заході США біля Лос-Анджелесу оголосили надзвичайний стан регіонального масштабу через пожежу.
Швидкість вітру до 80 км за годину плюс посуха і кам'яниста місцевість – це ідеальні умови. Тому загоряння буде дуже складно стримати. Зараз площа пожежі становить 54 квадратних кілометри. На цій території відкритим осередкам вогню протистоять зо 200 надзвичайників. Найбільша автомагістраль тим часом закрита для проїзду. Тут обмежена видимість через сильне задимлення. Пожежа становить загрозу сотні будинків. Їхніх мешканців евакуювали. Поспіхом покинути свої домівки змушені ще 800 жителів Канарського острова Ла-Пальма. Нацгвардія видала таке розпорядження через посилену активність кратера після того, як обвалилася його верхівка. Зараз три потоки лави стікають у різних напрямках, подекуди спричиняючи пожежі. Це якась кара небесна. Люди, які там мешкають, купили житло чи орендують його, не заслуговують на таку катастрофу. Лава знищила загалом майже 1500 будівель, укривши майже 700 гектарів території. Крім того, за останню добу на острові зафіксували кілька землетрусів силою до 4 балів. На півдні Європи потужний шторм. Під удар стихії потрапили кілька міст Греції разом зі столицею Афінами. Там потоп. Постраждали й острови у Середземному морі, зокрема італійська Сицилія. Тим часом на Канарах, де вже 4 тижні повергається вулкан, численні землетруси і знову евакуюють жителів. Юлія Дрозд усе покаже. Афіни та частину Південної Греції затопило після рясних злив. У столиці залило десятки вулиць, води по пояс. Ось так евакуювали пасажирів автобуса, що застряг у воді посеред дороги. Надзвичайники отримали майже 1500 викликів. Люди просили евакуювати їх у безпечне місце, допомогти відкачати воду або розчистити заблоковані деревами та сміттям шляхи. На острові Евія, що також постраждав від негоди, шукають зниклого чоловіка. Зливи і вітер наразі не вщухають. За прогнозами синоптиків, погода покращиться лише наприкінці тижня. Чимало роботи і в надзвичайників на італійському острові Сицилія. Там затопило місто Палермо. Щонайменше 50 людей ось так рятували з автівок посеред води. Одних буквально виносили на руках, іншим допомагали виїхати. Ось ця яма глибиною понад 2 метри утворилася після потопу на одній із доріг. Через це її довелося перекрити. А на Канарському острові Ла-Пальма, де вивергається вулкан Кумбре-В'єха, знову евакуація. Через землетруси в районі виверження ще 300 людей мусили поспіхом покинути свої домівки. Загалом зафіксували понад 20 підземних поштовхів. Найпотужніший мав силу майже 5 балів. Досі такого не було. Це дуже пригнічує. Ми допомагаємо родичам. На збори є лише кілька годин. Доводиться вибирати, що взяти, а що залишити. Іноді серце крається. Число евакуйованих із різних селищ довкола вулкана зросло до 7 000. Лава за майже місяць вкрила 700 гектарів території та знищила 1580 будинків. А от у Бразилії рекордна посуха, якої тут не бачили майже 100 років. Це найбільша у країні дамба на річці Парана на межі з Парагваєм. Рівень води у ній упав утричі. Зазвичай мальовничі, зелені береги, сухі та потріскані. Гідроелектростанції не виробляють достатньої кількості енергії. Нині її менше на чверть. Ця енергетична криза позначилася на 2/3 населення Бразилії. Влада попереджає, що невдовзі у десятках міст можливе часткове знеструмлення. Навряд чи ця криза мине до кінця року. Збитків зазнають не тільки енергоспоживачі, а й такі галузі, як риболовля, навігація, туризм. Через посуху зросли ціни не лише на електроенергію, а й на харчі. Вже другий потік лави з вулкана на Канарах швидко наближається до моря і може утворити новий мис. До берега лишилося якихось 200 метрів. Активність вулкана не вщухає. А в Індії руйнівна повінь. Щонайменше 25 людей загинули. Пошуки зниклих безвісти тривають. Як світ потерпає від катаклізмів, покаже Леся Красун. Вогняна річка посеред Канарського острова Ла-Пальма. Вулкан Кумбре-В'єха вже місяць тероризує місцеве населення. Потоки лави повільно котяться до моря. Через природні вибрики острів змінює обриси. В нього вже виріс новий мис, а незабаром з'явиться ще один.
Рятувальники, що працюють на груді застиглої лави, схожі на астронавтів на місяці. Сріблясті костюми захищають від жару, яким пашить вулкан. Науковці кажуть, вогняна гора почала викидати породи, яким уже понад 2 мільйони років. За місяць виверження вулкан спустошив понад 740 гектарів землі. Знищено понад 2 тисячі споруд. 7 тисяч людей евакуйовані. Сейсмічна активність вулкану залишається такою ж високою, як і в попередні дні. Найбільш гарячі регіони – схід та південь острова, де безпосередньо відбувається виверження. А у Кенії потерпають від сильної посухи. 2 роки в країні не бачили дощів. Ріки зміліли, земля пересохла, врожаї вигоріли під пекучим сонцем. Голодують або недоїдають понад 2 мільйони людей. Через зміни клімату нам потрібно шукати види рослин та насіння, краще пристосовані до нових умов. Це не насіння, яке сіяли ваші дідусі, бабусі чи навіть батьки. Ймовірно, треба виводити нові сорти, які будуть стійкими до спекотного та посушливого клімату. І тільки тоді ці люди зможуть мати бодай якусь їжу на своїх столах. Пляшка олії та невеликий пакунок рису. По такий мізерний пайок кенійка Юніс Ару та її 5-річна донька йшли пішки 6 кілометрів. Цей продуктовий набір від Червоного Хреста їхній сім'ї з 5 людей доведеться розтягти на тиждень. Сьогодні третій день, як я та інші члени моєї родини не маємо в роті ані крихти. Мені пощастило, мені дали допомогу від Червоного Хреста. Думаю, вистачить днів на 6. Потім знову доведеться голодувати. Будемо перебиватися дикими фруктами та ягодами, якщо пощастить знайти. Натомість у Індії потужна повінь. В штаті Керала вже кілька днів лє, як з відра. Річки вийшли з берегів, десятки сіл залишилися без зв'язку з зовнішнім світом. Велика вода вже забрала життя 25 людей. Серед жертв стихії – ціла родина із 6 осіб, серед яких 3 дітей та їхня старенька бабуся. Кількість зниклих безвісти поки що невідома. В затоплені регіони привозять допомогу літаками та вертольотами. Сильний землетрус поблизу Анталійського узбережжя. Підземні поштовхи магнітудою 6 балів зафіксували сьогодні о 8:30 ранку. Епіцентр був у Середземному морі, неподалік від міста Каш, а над Кубою пронісся торнадо. Дивовижні кадри стихії далі у сюжеті. Це південне узбережжя Куби. Вихор заввишки кілька сотень метрів ударив по портовому місту С'єн-Фуегос. Воронка буквально за кілька хвилин виросла над морем, здійнявши в повітря тонни води. Стихія покрутилася неподалік берега, а потім так само раптово вгамувалася. Ані люди, ані кораблі, пришвартовані в порту, не постраждали. Подібні водяні торнадо на Кубі раніше траплялися вкрай рідко. Утім, нинішнього року все змінилося. Усього місяць тому тут також бачили водяний вихор. Несподіваний удар стихії науковці пояснюють кліматичними змінами. А на Канарах і далі плюється лавою вулкан Кумбрав'єха. Сьогодні рівно місяць від початку виверження. Вулканологи кажуть, у найближчий час стихія не вгамується, тому на острові Ла-Пальма триває евакуація. Вивезли вже 7 тисяч людей. Під лавою опинилися 1800 будинків. Її потоки застигають у Атлантичному океані. Через це площа острова вже збільшилася на 40 гектарів. Наші експерти пильнують за формуванням нової смуги суходолу біля узбережжя острова. Його частини можуть відколотися і здійняти високі хвилі, але вони не становитимуть небезпеки, оскільки в цій частині острова всі вже евакуйовані. Поблизу острова вже заборонили судноплавство. Через вулканічний попіл закрили повітряний простір і на сусідніх островах. Виверження супроводжується землетрусами. Лише за минулий тиждень їх було 42. Одначе поштовхи загрози не становлять, оскільки їх епіцентр глибоко під землею. А на Тайвані розбирають згарище багатоповерхівки. Її мешканці сподіваються, що бодай частина їхнього майна вціліла. Пожежа охопила 13-поверховий будинок наприкінці минулого тижня. Загинуло 46 людей. На верхніх поверхах знаходилося 120 квартир. В них мешкали здебільшого люди з обмеженими можливостями. Більшість з них не змогли вибратися на двір. Загинули мої сусіди, яких я знав понад 30 років. Ми були друзями. Все сталося, коли більшість людей спала. Займання сталося на першому поверсі, де у комерційних приміщеннях зберігалося чимало мотлоху. За даними поліції, його підпалили навмисне. Вже затримали 4 підозрюваних. Нині слідчі з'ясовують, навіщо вони це зробили. Нова гаряча точка на планеті. У Японії прокинувся вулкан Асо, один з найбільш активних у світі. Над вогняною горою вже виросла хмара диму. Не вщухає виверження і на Канарському острові Ла-Пальма. Напередодні Кумбрав'єха викинув у повітря одразу 2 стовпи диму – чорний і білий. Леся Красун покаже.
Розпечені вогняні потоки, позапланетні гірські пейзажі. Іспанський острів Ла-Пальма вражає новими краєвидами. Лава повільно котиться схилами вулкану Кумбре-В'єха. Здається, що вона жива і дихає. Напередодні вогняна гора вкотре вразила. Над її вершиною виросли одночасно два стовпи диму – чорного та білого кольорів. Виверження закінчиться не скоро, кажуть вулканологи. Острів чи не щодня ще й трусить. Іноді підземні поштовхи досить потужні. Напередодні їхня сила сягала 5 балів. Димить, гуде та плюється гарячим камінням один із найбільших вулканів Японії та світу. Нині в околицях гори Асо оголосили 3-й рівень небезпеки за 5-бальною шкалою. Мешканцям 3 містечок в префектурі Кумамото порадили не наближатися до вогняної гори. Натомість італійська Венеція йде під воду. Місцеві активісти б'ють на сполох. Місто каналів топить частіше, ніж у попередні роки. Його вузькі вулички та ошатні площі ще не просохли після повені, яка сталася 2 тижні тому. А метеорологи вже попереджають, невдовзі можуть статися нові підтоплення. Ми переживаємо період високої води, і ви бачите, які незручності він нам створює. Потопи трапляються все частіше, вони блокують весь бізнес. Венеція живе завдяки туризму. Якщо не буде туристів, Венеція помре. Осінь у Венеції – традиційно період високої води. Однак цього разу вогке було навіть літо. Лише в серпні собор Святого Марка затопило рекордні 5 разів. Природні умови дедалі гіршають. Повінь вже більше не така й дивина. Вона буває мало не щодня. Собор Святого Марка та площа біля нього раніше час від часу потерпали від великої води. Нині ж це стається систематично. У полоні водяної стихії Індія. Залило одразу кілька штатів країни. Загинули понад 40 людей. Десятки зникли безвісти. В містечках та селах закривають школи. Не рекомендовані релігійні церемонії та туристичні мандрівки. Найближчої доби в країні знову очікують потужних злив. А от у Індії та Непалі потужні вбивчі повені. Загинуло більше 200 людей. У Африці теж позаливало. У Південному Судані найпотужніша за останні 60 років повінь. Тим часом на Канарах не заспокоюється вулкан. Над його маківкою стовп їдкого диму. Діоксид сірки з місця виверження вже дістався й України. Вулканічні викиди високо в небі зафіксував Укргідрометцентр. Тож можливі кислотні дощі. Як світ потерпає від стихії, покаже Леся Красун. Фейерверки із розпеченого каміння над Кумбре-В'єха. Вулкан дихає жаром та вперто ковтає острів. Земля метр за метром вкривається чорною застиглою магмою. Чорні схили вулкана – реальні декорації до нереальної драми. І хоча б один її розділ закінчився щасливо, рятувальники повідомили, що собак, які опинилися в полоні стихії, змогли врятувати. Магма прохолола, і до тварин підібралися люди. Потужний шторм пронісся американським штатом Пенсильванія. Рятувальники отримали десятки дзвінків із проханням про допомогу. Перелякані люди ховалися в підвалах, а на вулицях будинки без дахів, викорчовані дерева, потрощені автомобілі та обірвані електродроти. Тисячі людей залишилися без світла та зв'язку. По кісточки, по коліна або й по пояс у воді мешканці Південного Судану призвичаюються жити в затоплених селах. За даними ООН, африканська країна переживає найпотужнішу повінь за останні 60 років. В охоплених стихією регіонах мешкає 700 тисяч людей. Люди потерпають від серйозних повеней по всій країні, однак найгірше в північних та західних регіонах. 8 штатів з 10 під водою. Попри це, інші регіони страждають від посухи. Це справжня гуманітарна криза. Ця країна постійно потерпає від нескінченних війн, неврожайних років та численних епідемій. А постійні зливи та суви ґрунту перетворили життя багатьох людей взагалі на пекло. Дороги та мости були змиті або пошкоджені повінню. Тому ми навіть не можемо потрапити в регіони, де найгірше становище. Усі ці люди просто відрізані від можливої гуманітарної допомоги. Понад 200 людей загинули під час нищівної повені в Індії та Непалі. Ще близько сотні досі шукають. Тисячі людей втратили домівки, з полів змило врожаї. Дороги зникли під потоками води. Сезон злив в Індії та Непалі зазвичай починається в липні, закінчується всередині вересня. Однак нинішній рік побив усі рекорди. Літо було небачено сухим, а осінь видалася небувало дощовою.